Україна ризикує позбутися статусу учасника так званого титанового клубу, групи промислових країн, продукцію яких використовують у літакобудуванні, космічній галузі та виготовленні озброєння. Причина у вартості електроенергії для підприємств. Через завищені ціни на струм компанії змушені скорочувати обсяги виробництва і звільняти персонал. Чи можливо уникнути занепаду галузі, з'ясовував Даніїл Снісар. Новий ринок електроенергії в Україні запустили ще влітку. Планувалося, що споживачі електрики зможуть вибирати постачальника за найвигіднішими цінами. Проте ні конкуренції, ні цивілізованих відносин гравці ринку не дочекалися. Проблема набрала обертів на початку осені, коли вартість електроструму для підприємств збільшилася майже на 30%. На межі зупинення опинилися десятки виробничих установ. Та силами працівників, які почали виходити на протести і втручанням депутатів, вдалося скоригувати правила роботи ринку. Ціни почали знижуватися. За останні три місяці ціна електроенергії знизилася на 40 копійок приблизно, на 20 копійок з 1 вересня і ще на 20 копійок з 1 листопада. Воно, звичайно, додало конкурентоздатності і крупним підприємствам, і крупним енергозатратним підприємствам. Щоб конкуренція якась зберігалася, щоб не було знову якогось суттєвого зростання ціни, щоб ці коливання ціни електроенергії вони були в рамках якогось ринкового справедливого рівня. Та зниження ціни на електроенергію однаково не наблизило її до рівня, який би дозволив бізнесові працювати в плюс. Кількість постачальників струму на українському ринку і досі обмежена. Залишаються нез'ясованими питання щодо монополій, адже чималу кількість компаній на ринок просто не пускають. А великим промисловим підприємствам, таким як Запорізький титаномагнієвий комбінат, не дають можливості купувати найдешевшу електроенергію, яку виробляють вітчизняні атомні станції. Україна зараз має, на жаль, не зовсім конкурентні умови, тому що у нас взагалі енерговитрати на виробництво титану на 60% більше, ніж в Росії, на 50% більше, ніж в Китаї. Якщо порівнювати з ЄС, то взагалі по металам там цифри набагато нижчі. Тобто тут дуже важливо, щоб навіть та сировина там, або півфабрикат у вигляді титанової губки чи титану, вони були дуже дешеві, дуже конкурентоздатні на світовому ринку. Тому що у нас немає можливості збільшувати додану вартість власне в нашій країні. Проблеми підприємств жваво цього тижня обговорювали в Запоріжжі, куди із офіційним візитом приїхав прем'єр-міністр. До нього по допомогу звернулися промисловці. Так, керівництво титаномагнієвого комбінату вкотре нагадало про унікальність підприємства з виробництва титану і в той же час нерентабельність. Через зависоку вартість електроенергії завод зазнає збитків і накопичує борги. Ми в нашій продукції експортуємо українську електроенергію. 90% товара уходит на экспорт. Это титан губчатый, это титановые слитки, это титановый шлак. На сегодняшний момент, вот с 2018 года, мы работаем в убыток. Мы хотели бы, разрешить нам, как экспортно-ориентированному энергоемкому предприятию, потребителю, получить разрешение на подписание договоров с атомными генерациями. За останній місяць ціна на електроенергію, вона поступово падає, якщо я не помиляюсь. Падає. Я думаю, що у нас ринок, м'яко кажучи, не ідеальний, Ми будемо намагатися опустити, зробити все для того, щоб на ринку була конкуренція, і для того, щоб ця конкуренція максимально опустила ціну на електроенергію на ринку. Це те, що ми реально можемо зробити. Запорізький промисловий гігант не зможе конкурувати на світовому ринку, а Україна піде з титанового клубу, якщо держава не втрутиться в ситуацію. До речі, 51% акцій комбінату, тобто його контрольний пакет, належить саме державі. Ми ведемо на протязі багатьох років моніторинг стоїмості електроенергії для цих потребителів, для цих підприємств. Статистика, яку ми готові предоставити, нам це роблять державні інститути, Укрзовнішпромекспертиза. Они показывают о том, что тарифы у нас по сравнению с аналогичными производствами на 30-50% выше. Мы не сможем с ними конкурировать. На сьогодні у світі є велика необхідність у високоякісній титановій продукції. Компанії планують запускати в космос туристичні шатли, для будівництва яких потрібен титан. Подібні плани й у Ілона Маска. Свої замовлення на метал збільшують компанії Boeing і Airbus. Зростає попит на використання титану у сфері озброєння. Запитання, чи готова держава дослухатися до галузевих гравців? Від цього залежить, чи залишиться Україна глобальним титановим учасником, чи таки втратить унікальний експортний ринок. Даніїл Снісар, Сергій Бордюжа, подробиці, телеканал «Інтер».